Привіт! Мене звуть Надя, і сьогодні я покажу, як зробити ось такий лоодер Figma. Беремо екран мобільного телефону. Додаємо кольоровий бекграунд через маску, щоб картинка не чіплялась. І трохи її заблуримо. Робимо зверху loading pop-up автолеяутами. Малюємо прямокутник. Це наш майбутній лоодер. Розташуємо його на білому бекграунді. Групуємо лоодер і білий бекграунд фреймом. Додамо трохи лінійного градієнту для краси. Це в нас буде лоодер перший. Копіюємо, щоб зробити другий стан, та робимо з них символи. Ширину першого лоодера робимо 1 піксель. Додамо третій стан, повністю заповнений кольором без градієнту. Робимо переходи між ними з такими параметрами. After Delay – 1 мілісекунда, Smart анімація – лінійна – 4000 мілісекунд. Між другим і третім так само, тільки 2000 мілісекунд. Вставляємо лоодер під картинку. Зробимо анімацію зі словом loading через маску. Теж застосуємо символи. Можна регулювати кількість точок через ширину маски. Вставляємо слово loading під лоодер. Додамо переходи теж After Delay – 1 мілісекунда, з лінійною анімацією 300 мілісекунд, трохи швидше. Замкнемо коло, щоб анімація крутилась постійно. Дивимось, що вийшло. Працює. Можемо ще зробити так, щоб картинка переливалась під час лоадінгу. Додамо їй Angular Gradient та зробимо 4 копії з різним розташуванням точок в градієнті. Переходи, як ви вже здогадались, теж будуть After Delay 1 мілісекунда. Лінійна анімація і хай буде 1000 мілісекунд. Теж замкнемо коло. Подивимось. Непогано. Щоб закінчити анімацію, зробимо копію екрану з успішним станом. Тут картинка вже буде однокольорова, а напис зміниться на Great File Uploaded. Між цими двома екранами буде перехід After Delay 6500 мілісекунд Instant, щоб ми мали час відобразити переходи лоодера. Подивимось. Не вистачає маленької деталі. Зробимо копію екрану і поряд з картинкою вставимо зелену галочку. Всі інші елементи виключимо. І додамо перехід After Delay 10 мілісекунд Open Overlay з анімацією Dissolve Bouncy 800 мілісекунд. Тепер краще. Напиши в коментах, чи сподобалась тобі ця анімація. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.